Це велика перспективна. За словами очевидиці Катерини Яковенка, дівчина рухалася від сторони Студентського бульвару по той бік вулиці. Дорогу переходила ось тут, за 70 метрів від пішохідного переходу. Кропивничанка Катерина Яковенка показує місце, де лежала травмована дівчина. Рядом був парень. Поруч з нею був хлопець. Дівчина кидалася під машину. Мій хлопець допоміг, її підняли. Хлопець з нею виявився офіціантом з кафе, в якому вона ніби не розплатилася. Ми вирішили її віднести з дороги, той хлопець пішов. Ми за нею спостерігали, щоб вона хоча б перейшла дорогу. Вона вирішила перейти, і тут різкі гальма і дівчину збили. На цьому відео спільноти Кропполіс ви бачите, як до травмованої під'їжджає швидка допомога. Дівчину оглядають медики. Свідок Катерина Яковенко каже, водій з місця події не тікав. Він вийшов одразу, ми одразу дітей. Він вийшов, ми одразу його дітей відвели, щоб вони не бачили всього цього. Почали телефонувати в швидку, він одразу показав права. Ось цій палаті неврологічного відділення обласної лікарні перебуває травмована. Знімати в палаті лікарі не дозволяють. Рідні дівчини спілкуватися зі знімальною групою не захотіли. Які травми отримала дівчина, розповідає лікар-нейрохірург. Травми голови, забійні рани обличчя, забої ссадна верхніх та нижніх кінцівок. Була проведена первинна хірургічна обробка рани повіки правого ока. Проведена в невідкладному порядку комп'ютерна томографія голови. Тяжких травм і вражень не виявлено. На сьогодні на ранок дівчину переведено в нейрологічне відділення. У зв'язку з покращенням загального стану на даний час він середньої важкості. Рівень свідомості підвищився до ясної свідомості, став контактно, виключені ураження внутрішніх органів. Стабільні показники аналізи крові. Каже, взяли аналізи на виявлення алкоголю в крові травмованої. Хворі після ДТП в невідкладному порядку береться в приймальному відділенні кров на вміст алкоголю і відправляється на судову медичну токсикологічну експертизу. І через деякий час, через декілька днів приходить офіційна відповідь судмедексперта-токсиколога на вміст алкоголю в промілях. Займає від 3 днів до тижня цей аналіз. Обставини аварії з'ясовують слідчі, каже речниця поліції. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки або експлуатації транспортних засобів. У будь-якому випадку судом вивчаються всі обставини пригоди і в залежності від цього приймається рішення. За словами лікаря-невролога, з неврологічного відділення травмовану випишуть за тиждень. Анастасія Ковальова, Анатолій Басистий, новини.